Вогнестійкість, тепловий опір стіни, паропроникність, надійність кріплень, екологічність та високий показник шумоізоляції – все це переваги керамоблоків компанії «Кератерм». Виробництво провідних цегельних заводів, зокрема Бережанського цегельного заводу, Кузьминецько-будівельної кераміки та Подільської будівельної кераміки, які входять до компанії «Кератерм». Якщо брати по стінові перегородці, наприклад, це 3 мільйона 800 умовної цегли в місяць. Якщо брати по 25-му блоці, по 38-му, це 5 мільйонів цегли умовної в місяць. Якщо брати по 190-му блоці, от той, що зараз вантажиться безпосередньо, то 4 мільйона умовної цегли. Але потужності ми нарощуємо, думаємо, де є вузькі місця, щоб можна було збільшити продуктивність. Продукція бренду «Кератерм» користується популярністю у найбільших забудовників України, зокрема зі Львова, Тернополя, Івано-Франківська. Зі складів компанії щоденно відвантажуються десятки тисяч продукції для потреб забудовників. Ми зараз знаходимося в місті Івано-Франківськ, будівельна компанія «Благо», ЖК «Манхеттен». Веде будівництво з нашого цінового матеріалу «Кератерм-19». Дана компанія є найбільшим забудовником міста Івано-Франківськ, також одним з найбільших забудовників Західної України. За період співпраці дана компанія здала більше десятка тисяч метрів квадратних жилої площі. Фахівці будівельної компанії «Благо Девелопер» вже впродовж 2 років працюють із керамічним блоком Бережанського цегельного заводу «Керамік». Якістю продукції задоволені на 100%. Працюємо з «Кератерм» вже 2 роки. Цегла гарної якості, задоволені її властивостями по шумоізоляції, по теплопровідності, також по властивості її укладання в стіни. Зручно укладати керамоблок, також йде нормальна порізка керамоблоку. Компанія «Кератерм» зарекомендувала себе на ринку як надійний виробник та постачальник керамічних блоків. Бренду «Кератерм» довіряють як невеликі будівельні компанії, так і ті, які будують елітну нерухомість. Сьогодні у 2 словах хочемо розповісти про компанію, з якою співпрацюємо більше 3 років. Дуже задоволені співпрацею. Це компанія «Кератерм». Вона постачає нам керамічний блок, який є дуже цікавим в експлуатації, тобто він є теплоефективним, він є якісним. Всі клієнти дуже задоволені, що ми застосовуємо такий керамічний блок товщиною 25 см. Рекомендуємо дану компанію. За весь час не мали жодних питань по співпраці. Все швидко, надійно, вчасно. Дуже раді співпраці. Будуй екологічно, шукай «Кератерм».